Черговий російський теракт. У Полтаві десятки загиблих. Вигнати російського диктатора вимагають учасники протесту в Монголії. А в передмісті Києва продовжують горіти торфовища. Місцями складно дихати. Все це і навіть більше уже за мить в ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Починаємо. Лишень підпишіться на наш канал, натисніть лайк та дзвіночок. Ситуація у Полтаві. Станом на 14-ту годину відомо про 41-го загиблого та понад 180 поранених. Президент Зеленський повідомив подробиці удару росіян по тамтешньому інституту зв'язку та лікарні поруч. Раніше у телеграм-каналах з'явилися відео із місця події. За словами президента, це був удар двома балістичними ракетами. У Міноборони додали, що удар застав людей по дорозі до укриття. Балістика долітає до цілі за 2 хвилини. Одна із будівель інституту зруйнована, люди опинилися під завалами. Багатьох, каже президент, вдалося врятувати. Полтавська станція переливання крові зранку просила донорів усіх груп здати кров. Зараз пишуть, що крові достатньо. Наші співчуття родинам загиблих. Далі пряма мова президента. Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, 2 балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією. Кореспондент ТСН прямує до Полтави. Більше про трагедію у наступних випусках ТСН онлайн. 14-річну дівчинку намагаються врятувати лікарі у Херсоні. Її у квартирі тяжко поранили уламки ворожого снаряда. Тривалий час швидка не могла доправити дитину у реанімацію, бо росіяни почали повторний обстріл. У різних районах міста постраждали ще 4 людей, а у приміському селі Садове у власній оселі загинув чоловік. Про російський терор проти цивільних – Олена Ваніна далі. Я не знаю, як і чим це могло так. Понимаєте, 2 руки. І вона сиділа, ноги отут були. Це ліжко, де спала дівчинка, доки в квартиру не прилетіли уламки російського снаряда. Вікно завішене ковдрою. Так люди намагалися хоч трохи вберегтися. Після обстрілу на допомогу прибіг сусід і вжахнувся від побаченого. Дівчинка там була в одіяльні завернута, отако в каші все було. То одіяло вже я знімав. Я вийшов, я думав, вона все. А потім племянник оце крикнув, вона жива. Зараз дитину намагаються врятувати в лікарні. Стан дівчинки вкрай тяжкий. У дитини травматичний шок, множинні мінно-вибухові поранення, відкрита травма грудної порожнини, множинні переломи верхніх кінцівок і нижньої кінцівки. Коли по дівчинку приїхала швидка, росіяни повторно вгатили по кварталу. Дуже довго сиділи в коридорі, дівчинку вже скоро загрузили, не могли вивезти, міліція скоро сиділа в під'їзді. Ну і після того, де стріляли, свистіло, раз думали десь близько, ну вже тоді не считали. Ну десь тут всі ми чули. Жителі будинку ховалися хто як міг. Уламки летіли у вікна, пробивали стіни. Я на полу лежала, подушкою накрилася. Всі ж кімнати, всі кругом вікна. Такий бах був, що упало кресло і розлетілося. Ось. Я зайшов в свою кімнату. Тільки зайшов у свою кімнату, і воно бабах. І оце скло на мене. Все ліжко у склі. Все тарахтіло, все улетіло. Все тарахкотіло, все летіло. Не знаю, що робити. Я голову, і голову туди висунула під двері. Думаю, боже, хоч голова ціла буде. А син під стіл.
Поранені після нічних і ранкових атак продовжують звертатися до лікарень. А вдень росіяни полюють на людей з дронів. І зухвало викладають відео своїх злочинів у соцмережі. Це автівка лікаря-онколога Володимира Терелюка. На неї росіяни скинули вибухівку двічі. Лікар загинув. Його дружина, що була поряд, у тяжкому стані. Тільки у Херсонській громаді за минулий місяць було поранено 186 людей. 9 загинуло. Олена Ваніна, ТСН 1+1. Ракетами росіяни атакували Дніпро і Запоріжжя, є загиблі і поранені. У Дніпрі окупанти влучили по промисловій зоні. Атаки не пережив 51-річний чоловік. Із 6 поранених один залишається у стаціонарі. На місці удару спалахнула пожежа, вибило шиби у дитячому садочку та 7 будинках поруч, потрощено авто. А в Запоріжжі російська ракета прилетіла у готель. 8-річний хлопчик та його мама загинули, батько і 12-річна донька у шпиталені. На місці влучання увесь день працює Кіра Овес. Вона розкаже більше. Позад мене зруйнований готельний комплекс. Росіяни ракетою поцілили усюди. Тут величезна вирва. Момент удару у приміщення перебувала родина. Господарі закладу, кажуть, їхні знайомі. Ось щойно дізналася, що це наших знайомих родичі. Загинули мама і хлопчик, і одна дитина в реанімації. Це господарі цього закладу. Внаслідок ворожої атаки загинула 38-річна жінка та її 8-річний син. Їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. 43-річного батька і 12-річну доньку надзвичайники дістали з-під руїн живими. Чоловік у лікарні у стані середньої тяжкості, дівчинка у реанімації. В неї переломи, поранення та опіки. Стан дитини стабілізований і ми плануємо у найближчі хвилини взяти дитину у операційну для проведення уламків і стабілізації скелетної травми. До зруйнованого готелю знайомі приносять квіти, розгрібають уламки. Від вибухової хвилі у багатоповерхівках поруч посипалися вікна. Прийшли ставити вікна, ми ані свисту характерного, нічого не чули. Дуже різкий вибух, і дитина прибігла до нас. Ми дружньо вилетіли в коридор. Це був жах, звичайно. Взагалі думали, що це останні секунди. У нас повилітали вікна в залі і на кухні. Я до третьої ночі вигрібала все. На місці ворожого удару працюють комунальні служби, фіксують звернення людей та допомагають затулити фанерою вікна. Більше в наступних випусках ТСН. Кіра Овес, Андрій Хуповка, 1+1. Масштабну пожежу гасять на Харківщині. В Оскільській громаді вогонь охопив уже близько 5000 гектарів. Понад 1,5 сотні хат у селі Студенок перетворилися на згарище. Звідти евакуювали 2 сотні місцевих. 69-річна жінка отримала травми. Гасіння ускладнює суха та вітряна погода, а також щільні замінування, які росіяни залишили під час окупації, зазначають у ДСНС. Унаслідок детонації однієї із мін поранень зазнав рятувальник. Лісові пожежі кілька днів тому спалахнули на Донеччині після масованих російських обстрілів, а згодом поширилися і на Харківщину. У лікарні Харкова від тяжких травм помер 21-річний фельдшер Євген Юрко. Він потрапив під повторний удар росіян 1 вересня. Тоді місто майже годину обстрілювали балістикою. Після одного із влучань бригада швидкої рушила на допомогу постраждалим біля супермаркету. Втім, росіяни вдарили по тому ж місцю вдруге. Тоді поранень зазнав ще один медик бригади. Його стан нині стабільний. Загалом, внаслідок останніх 5 днів масованих обстрілів у лікарнях Харкова перебуває 27 людей, серед них 7 дітей. Це дуже важкі травми, це переважно травми і голова, і грудна клітина, і черевна порожнина. Зчастішали травми по ампутаціям кінцівок. В п'ятницю до нас було доправлено на декілька людей з травматичними ампутаціями кінцівок, які були на місці події залишені, і врятувати їх вже не вдалося, ці кінцівки. Останній шанс переконати адміністрацію Байдена – зняти обмеження на використання далекобійної зброї. Видання The Economist пише, що наступного тижня український президент Володимир Зеленський може зустрітися із Джо Байденом. Така вірогідність є на полях щорічної Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Якщо ж під час цієї зустрічі переконати партнерів не вдасться, то домовлятися доведеться вже з наступним президентом США після виборів у листопаді. На тому тижні до Штатів вже літав міністр оборони Рустем Умєров і керівник
Офісу президента Андрій Єрмак. Вони передали американським посадовцям список цілей, які Київ хотів би уразити ракетами «Атакамс». За оцінками Інституту вивчення війни, наразі близько 250 військових об'єктів перебувають у межах дії ураження. Із них 17 – це аеродроми. Напередодні питання ударів далекобійною зброєю піднімалося і під час прес-конференції Володимира Зеленського з нідерландським прем'єром Діком Схофом у Запоріжжі. За словами українського президента, проблема полягає не лише у самому дозволі. Якщо одна з цих країн, наприклад, дозволила, і такі є меседжі вже дипломатичними зв'язками, а також медіа, ми повинні з вами знати, чи дала ця країна на цей момент відповідну зброю. Тобто потрібен не тільки дозвіл, потрібно ще й отримати це. Не все ми отримали з того, що б хотіли застосувати. Зустрічали воєнного злочинця із почестями. Володимир Путін приїхав з візитом до Монголії, країни, яка мала б арештувати політика відповідно до виданого ордеру МКС. Однак тамтешня влада відмовилася це робити. Біля палацу уряду, де відбувається зустріч, зібрався мітинг із синьо-жовтими прапорами та плакатами «Геть військового злочинця Путіна». Українська сторона теж офіційно вже відреагувала на таке рішення і застерігають, що працюватимуть над наслідками для Улан-Батора. Чому Монголія не виконує розпорядження МКС та що це означатиме для міжнародного правосуддя, у темі розбиралася Оксана Ткаченко. Це фактично плювок в систему міжнародного права. Володимир Путін з візитом у Монголії, країна, яка ратифікувала Римський статут. Відповідно до ордеру, виданого МКС торік за депортацію українських дітей, кремлівського керманича мали б арештувати, щойно він перетнув кордон, і передати у руки правосуддя. Натомість Путіна зустрічають із почестями в Улан-Баторі. В українському МЗС ще до візиту закликали монгольську сторону арештувати Путіна. Нині речник відомства Георгій Тихий називає це важким ударом по системі міжнародного кримінального права і погрожує наслідками. Монголія дозволила обвинуваченому злочинцю уникнути правосуддя, тим самим розділивши відповідальність за його військові злочини. Ми працюватимемо з партнерами, щоб гарантувати, що це матиме наслідки для Улан-Батора. Закликали виконувати свій обов'язок відповідно до Римського статуту і в Європейському Союзі, і, власне, в самому МКС. Щоправда, у коментарях BBC речник відомства Фадіель Абдала повідомив, що є певні винятки. Держави-члени можуть бути звільнені від своїх зобов'язань, якщо їх виконання змусить державу порушити договірне зобов'язання, яке існувало раніше стосовно іншої держави, або порушити дипломатичну недоторканність представників або власності третьої країни. Попри таку прогалину в законодавстві, пообіцяв провести розслідування. У разі відмови від співпраці судді МКС можуть зробити відповідний висновок і повідомити про це асамблею держав-учасниць. Тоді асамблея має вжити будь-яких заходів, які вона вважатиме доцільними. Пояснити такі дії монгольського уряду нескладно. Вони ділять кордон лише з двома країнами – Китаєм та Росією. І обидві є важливими імпортерами товарів для їхнього населення. До прикладу, Кремль постачає їм аж 95% нафтопродуктів. Саме тому речник Кремля Дмитро Пісков спокійно заявив, що вони не бояться приїзду до Монголії. Відносини з Монголією є одним із пріоритетів нашої зовнішньої політики в Азії. Однак своїм рішенням Улан-Батор створив небезпечний прецедент. Він став першою країною-учасницею Римського статуту, яка порушила підписані зобов'язання. Торік навіть Південна Африка не наважилася на такий крок. Путін вирішив не ризикувати і на саміт БРІКС відправив замість себе очільника МЗС Сергія Лаврова. Нинішній візит фактично стане дискредитацією міжнародного трибуналу. А ще означатиме, що будь-яка країна без жодних міжнародних наслідків зможе запрошувати до себе воєнного злочинця. Саме це, а не підписання якихось угод чи святкування спільної перемоги Монголії та Радянського Союзу над Японією, певні фахівці, і стало головною метою кремлівського керманича. Оксана Ткаченко, ТСН, 1+1. Ну а зараз нагадую, підтримати нас ви можете своєю підпискою, лайком і активністю у коментарях. І повертаємося до новин.
Зачиняйте вікна і не гуляйте довго на вулиці. У Києві погіршилася якість повітря. Усе через горіння торф'янників у області. Про це вже попередили в міській державній адміністрації. Займання сталося у Броварському районі на площі майже 4 гектари, а осередків є 3. Від сьогодні по 5 вересня у столиці надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Деталі про пожежу на Київщині нам розповіла речниця ДСНС області Вікторія Рубан. На даний момент тут працюють рятувальники на ліквідації. Загалом залучено більше 70 чоловік особового складу та 25 одиниць техніки. Складність гасіння в тому, що практично немає під'їздів для техніки, воду доводиться підвозити для того, щоб рятувальники безперервно могли продовжити гасіння пожежі. На даний момент ліквідація триває, загрози населеному пункту немає. Ну а як дим від горіння торфу впливає на здоров'я людини, нам розповіла сімейна лікарка Віта Олещенко. Це може вплинути на дихальну систему, шкірну систему захисну нашу і слизову систему очей і носоглотки. Захисна функція самої слизової, вона буде погіршена. Дихальна система, вона починає відключатися, від цього з'являється задишка. І враховуючи те, що людина погано дихає, чадний газ накопичується в організмі, відбувається порушення виводу СО2 і обміну кисню в організмі. У Києві затримали агентів ФСБ, які готували диверсії та вбивство українського медійника Дмитра Гордона. Ворожий осередок складався із 4 осіб – виконавця диверсії, постачальника вибухових пристроїв та розвідниці. Курував їхню діяльність колишній нардеп від партії регіонів. Шпигуни планували серію підривів на Укрзалізниці, зокрема знищити одну із колій на Київщині. Нею наші Збройні Сили транспортують техніку та бійців на фронт. Завдяки СБУ теракту вдалося запобігти. Крім зриву логістики, ще одним завданням агентури був збір даних про українських діячів, які цікавили ФСБівців, місця їхнього проживання, графіки дня та оточення. Серед тих, на кого готували замовне вбивство, був журналіст Дмитро Гордон. У затриманих провели обшуки та вилучили засоби зв'язку і електронні пристрої. Нині зловмисники під вартою, їм інкримінують теракт, диверсію та державну зраду. Хто виготовляв вибуховий пристрій? Я обратився з пропозицією, що мені потрібна така штука. Яка штука? Для підриву путі. Якого? Де саме? В будь-якому місці. Останній раз договорювалися, то Київ. Увірвалися у десятку найкращих. Українська збірна на Паралімпіаді продовжує збирати нагороди. У командному заліку вже 35 медалей, 5 золотих, 12 срібних та 18 бронзових. І це лише екватор змагань. Лишень завчора наші вибороли 8 медалей, 2 з яких золоті. Чемпіонами стали Денис Остапченко у плаванні та Ігор Цвєтов у бігу на 100 метрів. Ігор, до речі, у фіналі випередив 3 так званих нейтральних параатлетів з російськими паспортами. Після церемонії нагородження Цвєтов відмовився фотографуватися із суперниками з держави-агресорки. Президент Національного паралімпійського комітету Валерій Сушкевич розповів, що нейтральні росіяни намагаються провокувати наших спортсменів, а таких допустили до змагань аж 9 десятків. Майже 90 так званих нейтральних суб'єктів з країни-вбивці, ну це рівень лояльності серйозний. Крім того, що Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету не допускала до кваліфікації, але якось вони це зробили. Я знаю вже, як це зробили. І суть цієї процедури саме в лояльності до змагань країни-вбивці. Повертаємося до трагедії у Полтаві. 41 загиблий та понад 180 поранених станом на 14-ту годину. Це результат удару росіян 2 балістичними ракетами. Прилетіло у тамтешній інститут зв'язку та лікарню по сусідству. Міноборони кажуть, що після сигналу тривоги люди йшли в укриття, але не встигли, бо балістика долітає за лічені хвилини. Міністр внутрішніх справ повідомив, що врятувати вдалося 25 людей, 11 дістали з-під завалів. Поблизу місця влучання – житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею повибивало скло, пошкоджені фасади. Поліція обходить квартири, рятувальники продовжують працювати на місці ракетного удару. Президент Зеленський, який повідомив деталі трагедії, у спеціальному зверненні доручив провести повне розслідування. Наш кореспондент нині в дорозі до Полтави вже у наступних випусках ТСН онлайн розкаже більше.
раніше. Наші співчуття родинам загиблих, сил пораненим та їхнім рідним. Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться у наступних випусках ТСН. Також не забувайте підписуватися, ставити лайки та дзвіночки. Бережіть себе і до зустрічі.